Отже, вітаю, друзі. Це відкрита студія в ефірі каналу СК1. Дякую нам, що ви з нами сьогодні. Скажу так, 4 лютого весь світ відзначає Всесвітній день боротьби проти раку. Боротьби з раком. Власне, що можемо сказати, що після серцево-судинних захворювань це друга хвороба, від якої хворіють і вмирають громадяни. Україна, от як в мене є інформація, посідає друге місце в Європі за темпами поширення онкологічних захворювань. Власне, про причини, профілактику і про стан онкологічної та галузі, якщо медична, якщо це вірно сказати, ми говоритимемо сьогодні з нашими гостями. А вам нагадаю, що у нас працює телефон прямого ефіру, тому ви можете телефонувати, задавати гостям нашим питання, або ж висловлювати свою точку зору з приводу сьогоднішнього ефіру. Отже, гості. Віктор Кравчук, онкогінеколог, кандидат медичних наук обласного онкологічного диспансеру Житомирської обласної ради. Вітаю вас. Андрій Степаненко, онкохірург обласного онкологічного диспансеру Житомирської обласної ради. Вітаю вас. Добрий вечір. Також Дмитро Гуля, онкомамолог обласного онкологічного диспансеру Житомирської обласної ради. Ну, ось така, ось добрий вечір, ось така інформація, власне, але от ще, якщо ви не проти, скажу по Житомиру для наших телеглядачів. У 2015 році в Житомирській області виявлено 3499 хворих, да? Вперше в житті встановленим захворюванням злоякісного. 3,5 тисячі. А загалом на сьогодні проживає в Житомирській області 28879 особи, які перенесли онкологічне захворювання. Так як це, друзі, у нас день боротьби, профілактики та раку всесвітній, то давайте все ж таки, можливо, ця тема вже неодноразово піднімається, але вважаючи на те, що онкологічне захворювання таким темпом поширюються, і я так бачу, вони скоро взагалі можуть вийти на перше місце, ну не знаю, то власне для телеглядачів, хто перше, які основні причини от онкологічних захворювань на даний момент? Ну, основні причини захворюваності на онкологічне, в частності по онкогінекології, так одного разу не можна сказати. Причин багато. Це, по-перше, наш екологічний стан, генетичний стан кожної людини, зовнішні фактори, які діють на наш організм. Ну і супутня патологія, та яка може бути предракова, так названа патологія, яка виникає у жінок. В частності, до предракової патології відноситься по шийці матки, це дисплазії шийки матки. До предракової патології ендометрія по захворюваності раку тіла матки, це гіперплазії ендометрія, типові гіперплазії, поліпози ендометрія. Ну це так, це та основа, я розумію, да. Це більш вже хвороби, да. Але власне, якщо говорити, ви як лікарі досвідчені, та основні причини. Ми часто бачимо там на пачках цигарок, та, да, хто курить, звичайно, то все ж таки, паління. Чи вплив того, що часто говорять екологічного стану, та? Хоча в Житомирі нібито вже про Чорнобиль ми і забули, менш, да. Але от що говорити основні, от що більше чи що менше? Так, є такі фактори ризику, наприклад, виникнення раку шийки матки, це паління, раннє статеве, початок раннього статевого життя, це лікування той же самої предпухлинної патології, інфекційні захворювання, кольпіти. Ну і основна причина, наприклад, виникнення раку шийки матки – це вірусні етіології, вірус папіломи людини, який він буває з більше 60 типів, і є онкогенні серотипи віруса – це 16, 18, 33, 45 тип. У нашому регіоні, європейському регіоні, буду казати, найчастіше зустрічається це 16 і 18 тип вірусу папіломи людини. І онкогенні віруси – це 16 і 11 тип. На ці віруси можна обстежитися в лабораторії, які функціонують у нас у місті, в других місцях. Ну, про це, да, ми про це ще поговоримо, як про профілактику. Можете додати? Так, да, звичайно, на можна. Паління, достовірно доведено, 100% паління – це є
фактор, який сприяє виникненню злоякісних пухлин. Якщо б в світі один день всі кинули курити, то за один кожен рік би на 1 мільйон людей менше захворіло б на рак. Це насправді куріння дуже шкідливо. Хоча різні точки зору, але дуже, да, настільки. Наприклад, на рак легень, який займає перше місце по статистиці захворюваності чоловіків серед всіх злоякісних пухлин, вони хворіють в 6 разів більше, ніж за жінок. Чому? Тому що чоловіки в нас курять набагато більше, ніж жінки. Хоча жінки також останнім часом підтягуються. Ну так, що мені здається, що навики, навіть чоловіки вже кидають, мають такі спроби, та жінки навики набирають обертів. Так само це стосується і раку порожнини рота, раку губи, раку глотки, раку стравоходу, тобто всі ці хвороби пов'язані, достовірно пов'язані саме з палінням. Крім того, велику роль грає характер харчування людини. Ну, основний момент тут низьке вживання їжі, овочів та фруктів, яка багато клітковиною і сприяє зниженню ризику захворіти на рак товстого кишечника. Це знову ж профілактику, ви зачекайте, профілакти. Не поспішайте. Ми ще підійдемо, давайте поки що про причини основні, а то ми зараз все вискажемо і що будемо потім робити. Крім того, люди просто бояться обстежуватись, вони бояться виявити в себе рак. Ну це зрозуміло, так. Це знову ж це не причина, скоріш за все, хоча це причина ускладнених уже на моментів, та? Але ми поки про причини. Я зрозумів. Отже, куріння, а з приводу екології, екологічне середовище, раніше багато хвороб було саме через ЧАЕС, та? Через ту трагедію, яка трапилася стільки років, зараз кажуть, вже не стільки. Достовірно доведено, після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, збільшення раку щитовидної залози у дітей. Угу. Всі інші онкопатології, достовірно немає даних за достовірне збільшення кількості цих захворювань. Тобто, в принципі, ми всі зараз знаходимося в зоні такого, ну, не по своїй волі, звичайно, експерименту, впливу доз радіації на людину, в тому числі і в плані виникнення злоякісних пухлин. От, хочеться сказати, крім того, в плані довкілля дуже велике значення має сонячне промінення. Дуже багато зараз останнім часом раку шкіри, навіть у молодих людей. Якщо раніше раком шкіри хворіли в основному особи старші за 60 років, зараз до нас приходять люди, які мають 30 років, які мають 25 років, які загорають літом, які відвідують солярії. Які видаляють в себе якісь бородавки або попіломки, які роблять собі татуювання невідомо де. Ну і, звичайно, це все закінчується плачевно, тому що найбільш злоякісна пухлина. Бо я спочатку почув, я перепрошую, загоряють, але загоряли все життя, і якби від цього ж не хворіли. Тобто більш що справді тату може викликати рак? Рак шкіри завжди, в принципі, основний фактор – це сонячне промінення. Але просто зараз це більше людям молодого віку на це хворіють. Крім того, є така хвороба, як меланома шкіри, яка рахується найбільш злоякісною пухлиною взагалі. Вона гірша, ніж рак, і вона виникає на шкірі, виникає у молодих людей. Тому основна причина меланоми – це так само сонячне промінення і травматизація родимок. Тобто люди родимки видаляють якимось чином, якось їх самі лікують. Знову ж таки, медичний центр звертається до косметологів. Косметологи не всі орієнтуються, які родимки можна чіпати, які не можна чіпати. Тобто без консультації відповідно у спеціаліста, онколога, в онкологічному диспансері я нікому не раджу займатися цим лікуванням, особливо вроджених родимок, які не обов'язково є пігментними, бувають родимки і без пігментів, які також можуть перероджуватися меланома. А прогноз меланоми, ще раз підкреслюю, дуже поганий. Ця хвороба дуже сильно метастазує і прогресує, і приводить до найбільшої кількості смертей саме молодих осіб від онкологічних захворювань. Тому... Ну, власне, чи можемо ми зараз сказати, от, можливо, те, щоб пан Дмитро теж намочав, що, наприклад, рак стає більш от, такою хворобою молодих? Так. Чи все-таки далі ще залишається цих людей, кому там за 60? Набагато молодше. На сьогоднішній день у мене навіть є дівчата в відділенні, які навіть ніхто б не міг би подумати, що у них можлива така ситуація. Але, на превеликий жаль, вона є. З причин виникнення це також може бути як і спосіб життя, алкоголь, куріння, втомлюваність, нема фізичного виховання, культури фізичного виховання. Людина пішла на роботу, вернулась з роботи, хтось випив, хтось не випив. І оце якби обидінність наша. Угу. Тобто нема нічого якось сформованого. Все якесь стає, ну, набути кимось або чимось. Ми говоримо про певну культуру, навіть проведення свого життя.
А ну, якщо говорити про от, структуру захворюваності, саме, от, власне, ви вже сказали про чоловіків, що більше вони там на раки легенів працюють. Але взагалом, от, ну, можливо, не в Україні, давайте по Житомиру статистику, от вас як спеціалістів. Кого більше переважає в нас, чоловіки, жінки, значить, і які особливі та, от, от, захворювання у нас розповсюджують? Переважають чоловіки. Переживають чоловіки десь процентів на 10 більше хворіють, ніж за жінок. По Житомирській області на першому місці чоловіків стоїть за статистикою рак легень, на другому – рак шкіри, на третьому стоїть рак передмахорової залози, який вийшов останнім часом на третє місце. Угу. В жінок на першому місці рак молочної залози, на другому місці також рак шкіри і на третьому місці рак тіла матки. Це за статистикою за минулий рік по Житомирській області. Не забуваємо про те, що жінки на сьогоднішній день курять не менше, ніж чоловіки. Там вже говорили, та навіть може вже і більше, хоча хто статистику проводить. Та, тому що, я так розумію, профілактика тютюнопаління на пачках, вона ні до чого не приводить. Да? Да. Ну, я хочу додати, що серед жіночого населення на першому місці стоїть це рак молочної залози серед репродуктивних органів. Потім рак ендометрія вийшов на перше місце, та як по Україні і в Європі, і на третьому місці рак шийки матки. Угу. На жаль, на сьогоднішній день у нас рак шийки матки виріс. Виріс і значно виріс. Притому у молодих. У жінок до 50 років захворювання становить майже 60%. Угу. Тобто процентному відношенні захворівши, серед захворівших 60% жінок – це жінки до 50 років. Тобто це молодий, працездатний вік. Репродуктивний. Репродуктивний, так. Да. А ну, причини вже говорили, тобто це статеве життя, чи це ще не… І статеве життя, і паління, і запальні процеси. Це короткі юбки, тобто взимку, чи ні, чи не може призвести? Ні, не тільки короткі юбки. Ні? Ні, ну, напевно, там не тільки, я зрозумів. Ну, ще одна особливість є, звичайно, це дитяча онкологія, яка теж розповсюджена, власне, от, якщо взяти по Житомиру, області, і взагалі по Україні, які її особливості зараз на даному етапі, саме дитячої онкології? Ну, за дитячу. Ну, збільшується кількість онкогематологічних патологій у дітей, от, тобто лікози, різноманітні лікози. Цих хворих дуже багато, і ви бачите, і по телебаченню, і у засобах масової інформації постійно йдуть заклики на допомогу дітям, пересадку кісткового мозку, яка, на жаль, у нас не робиться. От. І рак у дітей, також рак головного мозку, пухлина головного мозку також має значне місце. Вони також у нас лікуються, отримують променеву терапію. Взагалі, да, серед дітей також певне зростання після останні роки пухлин, злекісних пухлин також відбулося. Є такі та причини. Я зрозумів. Ну, давайте тоді, ну, можливо, симптоматика, я не знаю, те, що ми говоримо. Як дізнатися, що в тебе є рак, та? Власне, те, що ви казали, українці, ну і житомиряни не виключення, вони дуже запізно її звертаються та, до лікарів. Але в цілому, я не знаю, ця первинна ланка, та, якби, звернення до лікаря, от, на обстеження. Це, власне, дуже має бути сімейний лікар, терапевт. Яким чином от, ви порадите взагалі? Ну, і яким чином ми можемо дізнатися симптоматику, що мені варто от, вже бути ну, там, варто звернутися, тому що я відчуваю, що щось не так. По-перше, дуже велику роль має спадковий анамнез. Тобто, якщо ближні родичі, батько, мати або сестри, рідні брати хворіли на злоякісні пухлини, то, значить, і у дітей також треба в себе бути мати настороженість з приводу онкологічних захворювань. Тобто, після 40 років, деяких локалізаціях після 50 років треба проходити регулярне обстеження. Ну, що мається на увазі регулярне обстеження? Сімейний лікар, звичайно, має кожну людину, якщо він всю сім'ю лікує, він може кожну людину оглядати. Тобто що, роздягнути, подивитись шкіру, відкрити рота, подивитись порожнину рота, язик, чи немає там ніяких язвичок, виразок, так, на шкірі, чи немає ніяких пухлин, травмованих родом і так далі. Обов'язково повинен подивитись гінеколог. Кожна жінка раз в рік, на рік повинна пройти гінеколога от, з обов'язковим цитологічним дослідженням. Крім того, жінок, то... крім того, обов'язково раз на рік проходити рентгенологічне дослідження органів грудної клітини. Тобто рентген. Ну, хочеться сказати, що флюорографія, яку всі дуже люблять і
не є методом раннього виявлення раку легень, тому що флюорографія не завжди нам дає, це маленький снімок, не завжди нам дає можливість виявити на цьому знімку пухлину. Тобто краще робити велику рентгенограму, тобто на звичайному апараті. Там йде, по-перше, менше променеве навантаження на організм людини, і, по-друге, більше діагностична цінність цього дослідження. Крім того, треба звертати на наявність якихось патологічних виділень, тобто виділення крові, виділення слизі, наприклад, з прямої кишки, наявність зниження апетиту, якихось появи, якихось змін в характері харчування, тобто відразу до якогось виду харчування, або раптову втрату ваги, або збільшення температури тіла, ну, немотивовано якоїсь вірусної хвороби на тиждень-два, на якийсь тривалий час, яку неможливо збити, знизити медикаментозними препаратами, на зниження гемоглобіну, тобто коли людина бліда, вона втрачає вагу і знижується гемоглобін. В цих випадках обов'язково треба звертатися до лікаря і проходити певні обстеження, які дозволяють виявити рак, зокрема шлунково-кишкового тракту, тобто шлунку, кишечнику на ранніх стадіях. Якщо виявляється рак шлунку чи кишечнику на ранніх стадіях, то п'ятирічне виживання цих хворих досягає 100%. Тобто на першій стадії, якщо виявляється пухлина до 1 см, її можна полікувати навіть не роблячи великої операції. Тобто через ендоскоп робиться операція, яка пухлина видаляється, і це є радикальним методом лікування, і не треба, грубо кажучи, розрізати живіт, робити велику операцію, травматичну, калечущу людину операцію. Хочу сказати, що в нашому клінічному диспансері нещодавно придбали новий ендоскопічний апарат, відеоендоскопічний апарат з великим екраном, сучасним устаткуванням, який дозволяє робити ці саме ендоскопічні операції прямо в амбулаторних умовах, під місцевим знеболенням або навіть під загальним знеболенням. І видаляти ці невеличкі пухлини, які є або раком першої стадії, або перед раком захворювання, прямо в амбулаторних умовах, в умовах онкологічного диспансера, що не потребує навіть тривалої госпіталізації. 1-2 дня, і людина вже може працювати, може вертатися до звичайного свого способу життя. Угу. Крім того, багато людей бояться обстежувати саме товстий кишечник. Чому? Тому що процедура колоноскопії, тобто ендоскопічне дослідження товстого кишечника, ну, це дуже болюча і неприємна процедура. Також хочу зазначити, що з минулого року в онкодиспансері проводиться це дослідження під загальним знеболенням, також в амбулаторних умовах. Тобто люба людина старше 50 років, яка має сімейний анамнез, тобто які батьки хворіли на рак товстого кишечника, може прийти і прийти записатись, і пройти це дослідження товстого кишечника під загальним знеболенням. Тобто абсолютно без всяких больових відчуттів. І іншим методом виявити рак товстого кишечника на ранніх стадіях, крім ендоскопічного, на даний час немає. Зараз дуже люблять ці комп'ютерну томографію. Всі, ну, сімейні лікарі багато назначають, направляють хворих всіх на з підозрою на якесь захворювання на комп'ютерну томографію. Ну, хочу зазначити, що комп'ютерна томографія також не завжди виявляє пухлини на ранніх стадіях, а саме шлунково-кишковий тракт дуже рідко виявляє, тому що треба обов'язково проводити саме ендоскопічне дослідження. Угу. Я зрозумів. Ну, це, власне, це можливо. Хірургія? Да, ні, ми можемо додати, що стосовно молочної залози. Якісь утворення у молочній залозі, це жінка сама може себе оглянути з допомогою дзеркала і, власне, своїх рук. Виділення сосків, якась втягнуті шкіри, взагалі якісь, чи от говорили про те, що якась температура з'явилася і не може знайти причину болі в молочних залозах, зразу потрібно звертатися до нас або до дільничного лікаря чи сімейної медицини, який вже направить безпосередньо чи до нас, чи в іншу якусь лікарню. Угу. От, в принципі, це... Можливо, ще по вашій галузі з приводу жінок. Ну, у нас в онкогінекології профілактика раку шейки або раннє виявлення, це, звичайно, пройти завчасно, хоча б раз у рік, раз у два роки, комплексне цитологічне обстеження. Це дає виявити рак на ранніх клінічних стадіях, який протікає зовсім безсимптомно, ніяких симптомів нема, а тільки ставиться морфологічно. У нас в області кожен рік виявляється 80-100 чоловік, раку інсіту, тобто рак нульової стадії, яким проводиться 85% хворим органозберігаючі операції. Не потрібно робити калечущу велику операцію. Коли вже появляються симптоми кров'яністі виділення, звичайно, білі, жінка повинна обов'язково звернутися до дільничого терапевта або до дільничого гінеколога,
який скерує, або прийти навіть до нас в онкодиспансер, де вона пройде комплексне обстеження. У нас в онкодиспансері відкритий кабінет патології шийки матки. На прийомі сидить сьогодні 3 гінеколога, і ми з великою нагрузкою працюємо. І, звичайно, хто приходить, ми нікому не відказуємо, і цих жінок проходять обстеження. Рак ендометрія виникає частіше вже в жінок в більшому проценту відношенні. В основному це в менопаузі після 50 років. Коли в жінки з'являються якісь кров'яністі виділення на фоні менопаузи, вона потрібно і зразу звернутися до лікаря. На жаль, сьогодні такі приходять жінки в занедбаній стадії, що просто жах, коли, з чого починати робити, і як так людина може жити, коли це візуальні форми, рак шийки матки, рак зовнішніх статевих органів. Взагалі, як так людина може жити, ходити по хаті і себе не поважати? Ну, власне, можливо, це одна з причин, це не знаю, ну, тут не образу вам, як лікарям, а те, що люди перестали довіряти медицині, це, не знаю, це така загальна тенденція. Люди перестали довіряти, люди збідніли. Люди гадають, що якщо вони прийшли в онкодиспансер, то це зразу вирок, і вона звідси піде вже вперед ногами, але це не так. І на ранніх стадіях лікуються і виліковуються, і жінки і по 20, і по 30 років живуть своїм життям повноцінним. Їх, може, там десь хтось страшить чимось, але ну, бажано, щоб прийшли, ми оглянемо, подивимось, є, нема. І вона собі щасливою душею пішла. У нас є дуже багато жінок, які приходять раз на рік. Кожен рік вона приходить. У Віктора Вільгельмовича, Андрія Вікторовича, у всіх у нас є. Але це культура, культура нашого життя. Вони, ну, і, по-перше, що нема коштів. І ще багато, хочу знати, що з'явилось багато шарлатанів від медицини. Я перепрошую, на дзвінок є. Ал, доброго вечора, слухаємо вас. Здравствуйте, це Свобода Людмила, у мене вас пропущений дзвінок. Так, да, просимо. А, це все. Добре, я щось не зрозумів. Ну, пані Людмила, все рівно, телефонуйте, говоріть, що бажаєте. Да, прошу вас. Да. Останнім часом з'явилось багато шарлатанів від медицини, які всі хочуть лікувати рак, тому що всі знають, що його, в принципі, вже на пізніх стадіях особливо вилікувати неможливо. І тому пропонують свої методи лікування, тобто всякі відвари, якісь настойки, якийсь керосін і так далі. Інші методи, якісь бактерії, пігулки невідомо, які не сертифіковані і не запатентовані в Україні. І люди вірять цим більше, ніж традиційній медицині, тому що їм кажуть так, якщо зачепиш пухлину, зробиш операцію, все, підуть корні, і далі ти вже рахуєш, почався зворотній відлік твого часу перебування на цій планеті, на цій землі. Тому люди йдуть до бабок. Є дзвінок, да, у нас? Я перепрошую, що перебуваю. Да, алло, слухаємо вас. Алло, говоріть, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, кажіть. Представтесь. Я впізнала пана Кравчука. Так, да, так? Так, так. Є такий, так. Да, це гінеколог з онкології. Діло в тому, що дуже вдячна. Я в 2013 році оперувалася. Я була онкохвора. Я дуже вдячна цій лікарні. І дуже вдячна панові Волкову за те, що прооперували мене добре. Я жива, живу, працюю. І хочу сказати всім, велика вдячність. І хай їм Господь дає здоров'я за те, що вони такі розумні, розумні люди. Вони вертають нас, розумієте, до життя. Якщо жінка приходить з такою тяжкою хворобою, я оперувала 45 років, я ще зовсім була молода. І я оперувалася, я не буду казати де, але в мене дуже велика посада. І я прийшла і думала, що в мене вже все, вирок. Вони мене спасли. Я дуже вдячна, всім вдячна. Дякую. І да. Жіночки, ходіть, не бійтеся. Там дуже добрі лікарі, всі дуже добрі.
Дякую вам. Дякую вам за дзвінок. Ну, ось такі слова, ну, завжди приємно чути. Вважаючи те, що ми тільки що говорили, що може десь не довіряють, зачасту критикують нашу медицину. А, власне, є, напевно, на те теж причини, хоча відсутність фінансування не тільки у людей, власне, але, на жаль, чомусь ще й далі вони також фінансування і медицини. Про це ми теж поговоримо, але знову дзвінок, прошу вас. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Серед вас є Кравчук Віктор Вільгельмович. Да. Це ви знову телефонуєте? Віктор Вільгельмович, Валентина Володимировна. Щоб вам Боженько дав здоров'я на багато років. Це було дуже давно. Це було 89-й, 90-й рік. І до цих пір. Про те, що ми говорили. І багато років взагалі. Ой, ви мене врятували, я дуже хвилююся. Нічого. Валентина Володимировна, добрий вечір, я вас пізнав по голосу. І всім вам, Боже мій милий, я була дуже молода тоді, і уявіть собі, залишитися живою, до сих пір працювати, почувати себе добре, і коли ти приходиш до лікаря, і він робить усе, щоб загладити не тільки ту рану, яка є на тілі, але й душевну, це дуже багато значить. Боже, поможи вам на багато років. Дякую вам. І всіх благ. Дякую вам за дзвінок. Дякую. До побачення. До побачення, так. Телефонуйте, продовжуйте дивитися нас. Мені здається, що найкращий показник результату нашої роботи – це дзвінок людини, яка 25 років назад прооперована з приводу онкозахворювання і до сих пір. Про те, що ми говорили, коли на ранніх стадіях виявили, і люди живуть з 89-го року, і дзвонять, і Віктору Вільгельмовичу ще й дякують. Ви навіть згадалися по голосу, так? Пацієнтку, власне. Ну що ж, друзі, я думаю, що ми можемо піти зараз на коротку рекламну паузу, та і знову повернемось і будемо говорити на тему сьогоднішньої передачі. Це СК1, відкрита студія. Залишайтесь далі з нами. Ми скоро повернемось. Отже, ми продовжуємо ефір на каналі СК1. Це відкрита студія. Нагадаю, що сьогодні, 4 лютого, весь світ відзначає Всесвітній день боротьби проти раку. І от про цю тему, профілактика та лікування онкологічних захворювань, ми і говоримо з моїми гостями. Нагадаю, для тих, хто тільки приєднався, і для інших, хто сьогодні у нас в студії. Отже, Віктор Кравчук, онкогінеколог, кандидат медичних наук обласного онкологічного диспансеру. Андрій Степаненко, онкохірург, теж обласного онкологічного диспансеру. І звідти ж у нас онкомамолог Дмитро Гуля. Дякую, вітаю вас, друзі, ще раз. Власне, дякую. Отже, ми закінчили такими позитивами, дзвінками хорошими. Тому нагадаю для тих, хто телефонує до нас, продовжуйте це робити. У нас телефон прямого ефіру. Висловлюйте свою подяку, якщо потрібно, можливо, якісь зауваження, якщо є. Там, чи поради питайте, задавайте питання. Я думаю, люди досвідчені вам теж порадять. Тому що, як ми перед цим говорили, на жаль, наші люди чи через брак культури, чи через брак коштів не часто і не швидше все разом не звертаються до лікарів, особливо з приводу онкозахворювань, і потім вже в такому стані приходять, якому вже лікувати дуже складно. То давайте все ж таки про лікування продовжимо. Власне, є так звані принципи лікування онкологічних хворих, та, які приміняють в тому числі в вашому онкологічному диспансеру. Я так розумію, що звичайно, що зараз в усьому світі найосновніший метод – це хірургічний вплив. Він і далі залишається. Це хірургічний метод лікування і хімопроменевий одним методом, що потрібно, то лікуємо одним методом. Це променева терапія, хімотерапія. Тобто лікування проходить комплексно, комбіновано. Імунотерапія. Лікар дивиться за хворим і призначає відповідно лікування. Якщо це на ранніх стадіях по онкогінекології, я не сказав, можна обійтися так називаємою малою кров'ю зробити. Хвора ляже на 1-2 дні в стаціонар, зробиться невеличка операція, і далі вона йде під диспансерне спостереження в онкодиспансері, так і за місце проживання. Ну, а звичайно, де потрібно вже давати більш робити обширні операції, травмуючі операції, там додається лікування по показам, і хімія призначається, і променева терапія, і лікування затягується не на один тиждень, це може бути місяць-два з переривами. Проводиться спеціальний моніторинг, зараз визначаються онкомаркери, не до всіх локалізацій, в частності,
але проводиться УЗІ обстеження при необхідності, призначається комп'ютерна томографія, ядерно-магнітна томографія. Коли до нас хвора лягає на операції не тільки з онкопатологією, а з доброякісною, ми проводимо комплексне обстеження. Іноді хворі спочатку не задоволені, вони проходять і фіброгастроскопію, і обстеження товстого кишківника, і комп'ютерну томографію, рентген легень, мамографію, хто старше 40 років, далі буде говорити Дмитро Борисович. І хворі потім вони визнають, і ми багато буває, що знаходимо і супутню якусь локалізацію, проводяться сумісні операції з хірургами. Тобто підходиться комплексно, індивідуально до кожного хворого. Віктор Вільгельмович забув сказати, що у нас з 2007 року існують стандарти лікування, стандарти обстеження. І тобто є певні стандарти, яких ми, скажімо, вправо-вліво відійти не можемо. Тобто якщо жінка прийшла до нас, звернулася, і у неї є наша патологія. Один, як я, як лікар-мамолог, я одноособно це вирішити не можу. У нас є комісійне заключення в складі трьох лікарів, це радіолог, хірург, чи онколог, чи хірург, взагалі гінеколог. І в складі вже трьох лікарів ми вирішуємо подальшу тактику лікування. Угу. Тої чи іншої патології. Тобто тут три у нас різних патологій, і ми їх вирішуємо, як подальшому лікувати. Якщо це жінка до 40 років, і вона звернулася з якимось скаргами на наявність... То ви після дзвінка ви розкажете, як її лікувати. Добре. Доброго вечора, кажіть. Доброго вечора. Доброго. Я хочу звернутися до Андрія Вікторовича Степаненко. Так, говоріть. Андрій Вікторович, це звертається до вас ваша пацієнтка Зелінська, якщо ви пам'ятаєте, яку ви врятували і витягнули з того світу. Я дуже вам вдячна. Хай будьте ви здорові, ваша сім'я, всім, хто з вами працював у вашій бригаді. Хай буде все найкраще, тому що такі золоті руки повинні цінуватись. І дай Боже, щоб наша держава звернула увагу трошки на вас, на вашу працю і оцінила достойно. Дякуємо. Да. Ну ось так, ще тепер і вам. Ну тепер чекаємо ще до вас, пане Дмитро. Ну, власне, але я думаю, це, як ви кажете, це комплексна робота, але вже продовжуємо про жінок до 40 років. Да. Значить, спочатку у нас так, як за правило, якщо жінка звернулася в онкодиспансер, вона проходить через гінекологічний кабінет. Є багато нарікань з цього приводу, але у нас є такий закон розпорядження головного лікаря. Вона йде до гінеколога, потім, якщо гінеколог знаходить у неї щось в молочних залозах, але він обов'язково оглядає молочні залози, без скарг або з скаргами вона вже проходить уже до нашого кабінету, де ми вже визначаємось з подальшою тактикою. Чи потрібна мамографія? Мамографія потрібна після 40 років. Чи не потрібна? Чи то ультразвукове дослідження, чи то пункція? Чи якщо вже знаходимо якусь на мамографії вже злоякісну пухлину, роблять пункцію, буквально там за 2-3 години у нас є верифікація, чи то є злоякісне, чи то є доброякісне. На сьогоднішній день ми, мабуть, років 3-4 володіємо методикою трепан-біопсії. Це такою, скажімо, товстою голкою, щоб було доступніше спеціальним апаратом, робимо зріз цієї пухлини і віддаємо її в лабораторію. Знову вже день, два, три. І у нас, крім того, що ми знаємо, чи то доброякісне, чи то злоякісне, ми ще подалі бачимо, як цю жінку потрібно лікувати. Чи вона гормон чутлива, чи не гормон чутлива, з якої тактики нам потрібно починати, чи то операція, чи то хіміотерапія, чи то променева терапія. Це в сукупності цього всього ми вирішуємо. І так, як я не закінчив тоді, один лікар не приймає рішення. Є три лікарі, які приймають рішення подальшого лікування. Ми в кінці підписались, і жінка пішла здавати аналізи додаткові і на лікування. Але, як я розумію, на жаль, у нас до цих пір не всі, як вірно, чи етапи раку, чи не всі хвороби, пов'язані з онкологією, ми, на жаль, ще лікуємо
саме тут, в Житомирі чи в Україні. Тому що дуже зачасту оці, про які дітей ви згадували, там, чи просто, особливо дітей, коли їм шукають гроші на операцію, ці завжди операції там, треба зробити або в США, або дуже часто в Ізраїлі. От тому я запитав на початку про основу ці методи лікування, що все-таки хірургія. І, власне, чи змінюються якісь тенденції от сучасної хірургії от в Україні, в Житомирі, щоб нарешті ми могли вийти на той період, де ми зможемо лікувати ну, всі просто онкологічні захворювання? Ну, звичайно, це потребує певної матеріально-технічної бази, відповідного обладнання, відповідної лапароскопічної техніки. Тому що у світі зараз основний стандарт хірургічного лікування пухлин, наприклад, шлунково-кишкового тракту – це лапароскопічні операції, які є дуже дороговартісними, які потребують лапароскопічного обладнання, крім того, розходних матеріалів, комплектуючих, які на кожного хворого йдуть окремо, які, звичайно, не забезпечуються бюджетом нашим, медичним бюджетом. Угу. Тому, звичайно, в наших умовах дуже важко зараз нам перейти на ці методи малоінвазивних втручань. В світі вже оперують роботи, робот Да Вінчі, які вже і в Росії їх є багато, і в сусідніх країнах, і в європейських, в Сполучених Штатах Америки, в кожному штаті їх є по декілька. От це можна сказати, що ми в цьому плані, звичайно, відстали вже років на 20-30. Угу. От, якісь тенденції взагалі? Власне, з приводу взагалі сучасне, ну, забезпечення сучасними ліками, наприклад, а? Наскільки держава зараз, ну, якщо так по-чесному, що взагалі наша медицина, що ви можете, та на що, на жаль, держава немає? На жаль, держава забезпечує лише хіміотерапевтичні препарати тільки першої лінії, тобто які самі такі найпростіші хіміопрепарати, які застосовуються при хіміотерапії, більш дороговартісні, вже практично не забезпечуються, дуже малі кількості. Медикаментозне забезпечення також дуже низьке. Звичайно, нас дуже нас виручає лікарняна каса. Члени лікарняної каси практично повністю забезпечуються всіми медикаментами на оперативне лікування. Тобто всі антибіотики, розчини, шприци, системи, капельниці, все це забезпечує лікарняна каса, як в доопераційному, так і в післяопераційному періоді. Тобто це хворих дуже виручає, в принципі, і вони набагато можуть зекономити на цьому саме члени лікарняної каси. На жаль, інші хворі мають необхідність купляти все за свій власний кошт. І, звичайно, це теж одна із причин, що хворі не звертаються за допомогою своєчасно в онкодиспансер. Ну, а яка хоча б, там, не знаю, відсоткова, там, от, є ж якісь там безкоштовні, якими забезпечує держава? Чи зараз все за кошти? Повністю все за кошти. Відсотки. Ну, дуже невелика кількість. Є дзвінок, так. Да. Прошу вас. Алло, слухаємо. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий. Представтесь, скажіть. Я хотіла подякувати нашому онкодиспансеру за те, що вони є. І в мене в 2014 році була операція, мене оперував Волков Тарас Олександрович. Дуже йому вдячна. Я думала, що в мене життя вже закінчилося. Ну ні, я впізнала пана Кравчука за відділенням. Добру, щиру людину. І хочу сказати всім жінкам. В мене дуже велика посада, я не буду казати, як повтор. І що. Я думаю, що повтор? Ну, повторюю, що для мене життя закінчилося, але ні. Вони мене спасли, я їм дуже вдячна. І зараз сижу, дивлюся вашу передачу з дітьми, з внучкою. Я вам дуже щиро вдячна. І хочу сказати, жіночки, ходіть, перевіряйтеся. Як це таке може бути, я знаю. Там всіх спасли. Ні, два рази нас не може говорити. Так, дякую вам за це. Дякую вам. Правди вас всіх, Господь. У вас дуже золоті руки і добра дуже душа. Храни вас, Господь, всіх. Дякую. Ти хто? Я зрозумів, ну ось так, ну, схоже нібито дзвінок, але все одно приємно, ну, дай Бог, та. Отже, кошти пацієнта, все за кошти. Безкоштовно держава, зрозумів, нічим взагалі в онкодиспансер, в тому числі дітей. Ну, практично дуже мало, і це... Щось дають, звичайно, дають, наркозний апарат, там, препарати, наркотики дають, ну, є проблеми, звичайно, є проблеми. Просто, якщо взяти тендерні закупівлі, там, Житомирська база, ця медична база обласна, вони часто закуповують, от, якісь там лікування, там, які пов'язані саме з онкоекологічними
І там це мільйони там, грошей, коштує. Ну, останнім часом в нас онкологічний диспансер, ну, я ж казав, закуплений ендоскопічний апарат, але ми потребуємо дуже, потребуємо сучасного апарату для променевої терапії, який у нас вже давно використав всі свої ресурси, і взагалі такий апарат, як у нас, ну, у світі вже практично не використовується, використовується лінійний прискорювач, а у нас ще старого покоління телегамма-терапія апарат. Тобто це дуже серйозна проблема. Крім того, ми потребуємо, звичайно, комп'ютерної томографії, якої у нас немає в онкодиспансері, а 80% пацієнтів, які потребують комп'ютерної томографії, це саме наші хворі. І вони мають їхати у приватні клініки і проходити там комп'ютерну томографію за свої гроші. І в нас ми не маємо, на жаль, цієї можливості хворих так обстежити. Це дуже багато хворих, нас потребує саме цього обстеження. Ну, крім того, як я вже казав, що стосується техніки для малоінвазивних операцій, лапароскопічних, так само це... Роботи треба, да? Хоча б сучасні лапароскопічні. Ну, там є техніка, ну, інструментарій дуже дорогий, дуже це кошторисний. Але життя, мені здається, дорожче. Ще дзвінок, сподіваюся, цього разу. Да. Алло, слухаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Я бачу зараз наших докторів з онкодиспансеру у вас. Так. Я хочу побажати Андрію Вікторовичу багато-багато здоров'я і на багато років за його золоті ручки. Щоб в нього було все якнайкраще. Він дуже славний лікар, хай йому Бог дає здоров'я великого, великого здоров'я. Дякую вам. Дякую. І на багато років. Дякую. Спасибо йому велике. Дякую. Ну ось так у нас сьогодні. Бачите, одні вітання, як вже редактор Житунів, як день народження. Ну, але справді робота ваша вважаючи на забезпечення з інструментами. Я вам скажу, що люди, які від нас відходять, і вони справді мають свій другий день народження. Тому що як до нас вони приходять з вироком, з пухлиною, а виходять, майже сказати, практично здорова. Ну, людина, яка позбулася це тягаря, цього каменя, яка вона з собою, можливо, носила і не один рік, і боялася, а тут... Люди після цього просто міняють відношення своє до життя, міняють відношення своє до релігії, міняють відношення своє до рідних, до близьких. І ці люди є найкращими пропагандистами, можна сказати, саме своєчасного профілактики і своєчасного саме спеціалізованого лікування онкопатології саме в профільному закладі, яким є онкодиспансер. І здоровий спосіб життя, да, так, потім. Ну, але ми говоримо, на жаль, про певні проблеми, та, про те, що про забезпечення ліками. Та. Отже, ви говорили, а ви звертаєтесь, от, я не знаю, лікарі, там, от, якісь до влади там, обласної, та, до міської, з приводу того, що нам потрібне, от, що життя все-таки людське дуже дороге. Ми ж державна установа, і нам кошти виділяє, звичайно, держава, облрада, це все. Ну, облрада, скоріше за все, якщо ж. Да. Ну, пишуть письма, головний лікар звертається на сесії, розглядаються питання. Чорнобильський фонд нам закупив хороші препарати, багато, поки ще є фонд Чорнобиля, ну, це тільки ті, хто має другу, першу і третю категорію чорнобильців. Одержують безкоштовну хімотерапію. Ну, то, що в нас є, звичайно, ми його не тримаємо, не продаємо, а нас не призначаємо хворим. Деякі препарати хімотерапії потрібно, звичайно, купляти. Поки що така ситуація. Ну, а взагалі ліки, от я зрозумів, це з приводу обладнання, а сучасні загалом ліки, наскільки, яка потреба, що потрібно, чи все задовольняє те, що подає той же головний лікар, те, що ви йому. Чи є якісь елемент, чи нема проблем, наприклад, в наших простих міських лікарнях, да, навіть елементарного, там, що, навіть, коли ти та, за аналіз крові, вибачте, здати, то треба вже купити там все. В чим вколють, чим кров візьмуть там і все. Ну, то скоро, я не знаю, треба буде лікар-робот, до якого теж треба платити, який буде ще витягувати з тебе кров. Є така загальна тенденція. Якщо показник на медицину від ВВП на по державі виділяється менше 5%, то вже починається катастрофа. В минулому році у нас виділилось на медицину, по Україні, на державну медицину, від ВВП 3,8. В цьому році держава виділила на медицину 2,8% від ВВП. То це вже не катастрофа, а просто трагедія. Це, напевно, називається медична реформа, яку зараз мають запровадити. До речі, ви як лікарі, як ви ознайомлювалися з приводу новацій уряду? Ми за якісь зміни, але чи, на превеликий жаль, чи вони
приведуть до того світлого майбутнього, який нам пророкують. На першому плані йде скорочення якихось ліжок, яких посад лікарських. Тобто це, не знаю, чи приведе воно до покращення. На сьогоднішній день ми в тиждень, вся лікарня в тиждень в приймальному відділенні диспансерному приймаємо біля 2000 чоловік. Про що можна ще говорити? І відділення переповнені повністю хворі. Там ми провели нещодавно закінчили ремонт палати інтенсивної терапії. Це взагалі жах. Нам не було куди класти хворих. Що хірургія, що гінекологія, що мамологія. Але якось ми вже потрошечки викрутились з цього становища. Але от у нас такі проблеми є. Нам а рук, вже... рук теж, я так розумію, не вистачає? Рук нам вистачає. То треба не тільки обладнання, там якісь технічні. В першу чергу нам треба новий будинок, сучасний онкодиспансер, який у нас саме найстаріший і найменший в Україні. Зараз залишився в Житомирі. Вже всі області побудували нові сучасні диспансери з сучасним обладнанням. Житомир. У нас вже 20 років це питання при всіх владах вже мало на крок, на два кроки. Це при Радянському Союзі починали будувати онкодиспансер. Ще було 3 місяці, де його мали побудувати. І вже 3 проекти заплачені за це кошти. Знову дзвінок. Так, прошу, доброго вечора. Добрий вечір. У мене питання до представника лікарні. Біля вас з лівої сторони. Угу. З лівої. Таке питання. Зліва у мене двоє представників. Я проживаю прописаний в Корольовському районі. Так. Проживаю в Богунському районі. Мене була написана заява в поліклініку, що я там не буду приймати медичне обслуговування, і мені не дають лікарняний лист. Це не до нас. Це напевно, да, справді, це тут лікарі онкодиспансеру. Та, вам, напевно, треба звернутися, скоріш за все, в поліклініку, тому що навряд чи вам... По онко? Так. А що по... Питання кажуть. А вони кажуть, вражність каже так, ви напишіть повторну заяву, так, ви не будете знову обслуговувати по місцю проживання, про місцю прописки. Це вам який лікар якої поліклініки говорить? Лікар якої поліклініки? Хірург. Хірург який? Не розуміємо суті питання. Ну, я трошки можу пояснити, бо в мене дружина працює на Лесі Українки, Богунського району. Значить, там по місту існує такий закон. Якщо хворий проживає в Корольовському районі, приписаний, а проживає в Богунському, то пишеться заява на ім'я завідуючу поліклінікою чи заступника головного лікаря по поліклінічній роботі. І такий хворий надалі проходить обслуговування за місцем проживання, а не за місцем прописки. Ну, такий поки що державний закон. Якщо до нас приїжджають, поступають хворі на лікування з іншої області, то вони пишуть заяву на ім'я головного лікаря і... Головний лікар тоді дозволяє. Ну, тобто такі порядки. Тобто, власне, людині, як я зрозумів, треба просто написати заяву на ім'я головного лікаря. Да. Ну, от зробіть це. А ми... На сьогоднішній день ми навіть нам направлення не потрібно. Ми приймаємо всіх з любої області, з любого районного центру, аби тільки прийшов, і ми всім допомагаємо. Тобто... Я зрозумів. Ну, це, власне, так. Але з приводу нашої теми, про яку ми дозвінка, там 3 проекти ви говорили, та є? А, так, звичайно. Я, мабуть, на протязі 20 років чи 15 років за 3 проєкти було 2 чи 3 проєкти і на Станішівці, і десь ще в Заречанах, і віддавали нам районну лікарню, але взагалі це, мабуть, що нереально. Ми як працювали в цьому, але нічого, потрошечки працюємо, робимо ремонт. Угу. Нічого. Розширюємо просто. Виходимо з того, що є. Що є, да. Ну, слухайте, ну, я думаю, дивляться нас і можновладці, ну, і наші журналісти, от, я думаю, можливо, зацікавляться цими сюжетами, що не зробити. Так. То він був розрахований на 120 ліжок. Угу. На сьогоднішній день у нас розміщується 240 ліжок. Тобто в 200... Два рази більше. По відсотків. Ну, власне, от тем для журналістських розслідувань. Чому і як, і які перспективи, вважаючи, що якщо це серйозне захворювання, і люди звертаються,
збільшується, і воно збільшується. Але ж, окрім цього, я думаю, що одна з тем – це от, є такі, не знаю, якщо я правильно скажу, як безнадійні хворі, коли, які вже, яких за кордоном для них створюють спеціальні госпіталі. Хоспіс. Хоспіс, я перепрошую. Та, а у нас їх, я розумію, відправляють просто додому чи ні, чи як? Можна сказати і так. Просто так, це проблема дуже актуальна. Хоспіс, також неодноразово вже піднімалося питання з міською владою про створення в Житомирі хоспісу. І всі, в принципі, обіцяли, що це питання вирішиться, але до сих пір це питання не вирішилось. Це дуже питання актуальне, тому що ці хворі дуже, вони це особливі хворі, які потребують особливого нагляду, які, ну, звичайно, дуже часто вони просто є тягарем для своїх близьких, і не всі можуть справитися з доглядом за такими хворими. Ну, психологічно тому, що складно. І психологічно. І це часто хворі зі стомами, наприклад, з колостомами, і це хворі з якимись норицями, це хворі з якимись розпадами. Тобто вони, ну, як-то... Не... Потребують медичного уходу. Так, потребують спеціального догляду і спеціальних умов перебування. Тому, звичайно, це дуже актуальне питання, і ми не можемо у онкодиспансері нашому лікувати таких хворих, тому що у нас хворі лікуються, які потребують радикального лікування, яких ми можемо допомогти. Тим, кому ми вже не можемо допомогти, на жаль, ми виписуємо, і ми не можемо їх тримати в себе. Тому такі хворі... Але це теж проблема, ну, насправді, я так розумію, теж проблема певної влади, що, ну, так, що це повинно бути. Окрім того, що питання номер один – це приміщення, сучасне, нове, да, таке повинно забезпечувати кількість тих же хворих, якщо у нас вже в 2,5 рази, що ненормально. По-друге, ще й тих, які, ну, які вже відправить хоч нормально, ну, під хорошим медичним обслуговуванням. Вже, ну, як, ну, наш, сказати, наш новий мер Сергій Сухомлин обіцяв під час передвиборчої кампанії, що він це питання вирішить. Так? Ми бачимо, як він викинув свою обіцянку. То, ну, я так розумію, я вже знаю, куди наші журналісти підуть завтра чи там на наступному тижні. Окрім того, питати з приводу диспансера нового, так ще бити по госпісу. Все, клас, обіцянка є, але не, не Цяцянка, сподіваюся, заклад дивиться. Обласного значення. А, ну, все рівно він, ну, теж пообіцяв. А люди то в основному приміщення. Сьогодні день у Житомирі немає хоспісу. На таке велике місто немає хоспісу. Є хоспіс тільки в Коростені, на базі дорожньої лікарні, зараз там вона мала реорганізацію проходити, де її содержать, в основному це церква содержать. А самий хоспіс, він розраховується на місцевий бюджет. І це досить таки дороговартісне лікування, обслуговування таких хворих там. Скажемо так, що багато хто з родичів цих самих хворих і спромігся би і заплатити, але би було би куди платити. У нас цього нема. І якось вирішувати потрібно надалі це питання. Ми піднімали, головний лікар піднімав неодноразово це питання перед облрадою і перед міською радою піднімалися хосписи. Приміщення, в принципі, є, тому що ліжка скорочуються в лікарнях, і хоспіс можна відкрити і на базі першої чи другої лікарні. Ну, це повинна влада місцева вирішувати, де це зробити. Ну, буду сподіватися, що це питання таке підніметься, особливо після нашої програми. Ми то точно, як журналісти і взагалі працівники СК1, намагатимемося цю тему розкрутити. Ну, давай, поможі, да. Да, власне, але в нас декілька хвилин на останок, от від кожного з вас, таке більш позитивніше. Як не захворіти, да, або як уберегтися от, від раку? Ну, в першу чергу треба любити себе. Любити себе, поважати себе і берегти своє здоров'я. Поважати своїх близьких, тому що ми живемо не тільки для себе, живемо для своїх сімей, для своїх дітей. І нам потрібно дітей виховати, одружити, дочекатися внуків. Тому треба прислуховуватися до якихось симптомів в своєму організмі. Якщо щось не в порядку, треба не боятися і зазвичай йти до відповідного місця, до відповідного спеціаліста, який надасть нам відповідну допомогу. Ні в коєму разі не займатися самолікуванням, старатися вести здоровий спосіб життя, не палити, не вживати, не зловживати алкоголем, не займатися самолікуванням, не відвідувати якісь солярії, не звертатися до нетрадиційної медицини, яка може тільки нашкодити в даному випадку. Не боятися лікарів, не боятися лікарень. Я думаю, що ті, хто бачив наш сьогоднішній ефір і чув відгуки людей, які вже багато років живуть після нашого лікування, я думаю, що це сприяє людям, щоб вони не боялися. Я хочу додати, щоб жінки не боялися пройти профілактичний огляд, як гінеколога, так і мамолога. Дуже проста порада. Завчасно зробити профілактичний огляд, завчасно зробити цитологічне обстеження,
А якщо появляються симптоми, так негайно, звичайно, йти до лікаря. Дмитро? Звертайтесь до нас, не бійтесь нас, прийдіть. Може там щось комусь не сподобається, бо довго потрібно в черзі чекати. Але буквально годину, дві години і з чистою душею, совістю ви йдете собі додому. І не всі ж хворі. Я вважаю, що прийшов, оглянули, всі лікарі, всі на місці. Комплексне обстеження, не один лікар, не один фахівець. Прийшли, подивились і пішли собі додому. Я почув, та. Ну, власне, та профілактика, як то кажуть, краще, та. Чи може потім боротися з наслідками, особливо, як уже ви тут говорили, з затяжними наслідками, як часто це полюбляють наш народ, та. Він дотягне до останнього. Ну, що казати, я сам по собі, ти ті ж зуби, коли лікуємо, та. Ми ж поки вже там вже в тебе все там не напухне, ми ж не підемо, та. Хто там, а про півроку ходити до лікарів взагалі, до кожних лікарів проходити обстеження, це для нашого народу... Навіть, а я прочу про психологів, про все інше. Та все ж таки, для наших глядачів, нагадаю, що сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Бережіть себе, ведіть максимально, скільки це можна, в наших умовах, здоровий спосіб життя, власне. Ну, але кожен, я скажу так, відповідальний сам за своє здоров'я і кожному жити. Та, зі своїм, ну, стільки років, стільки йому присуджено, чи стільки він хоче собі там чи укоротити, чи навпаки збільшити. І все залежить від вас. Я лише нагадаю наших ще гостей, хто був сьогодні з нами. Це Віктор Кравчук, онкокінеколог, кандидат медичних наук обласного онкологічного диспансеру. Також Андрій Степаненко, онкохірург обласного теж онкологічного диспансеру. І Дмитро Гуля, онкомамолог. Дякую вам, що прийшли, дякую, що поділилися цінною, цікавою інформацією. Власне, багато було, як ви чули сьогодні, людей, які зверталися, які писали, дзвонили, можливо, десь і писали, не знаю, говорили великі слова подяки, тому, як ви бачите, в нас все ж таки, незважаючи, що медицина недофінансована, але все ж таки спеціалісти у нас хороші, лікарі, вони реально готові допомагати, навіть більше, чим можуть. Так що, будьте здорові, друзі. Дякую. І хай вам щастить. Дякую вам, все найкраще.